Дніпропетровські районні відділення поліції відкривають двері екскурсантам. Тепер кожен охочий безкоштовно може ознайомитися з роботою правоохоронців наочно. З такою ініціативою виступили місцеві активісти і вперше їх підтримали. На одну з незвичайних екскурсій завітала і наша знімальна група. Місце дії – районний відділок. Сценарій перший – ви потерпілий. Прийшли подавати заяву правоохоронцям. Перший контакт у заявника, який особисто приходить із заявою до любого відділення поліції, починається із спілкування з першим так називаємим бостом. Тобто особою, яка здійснює пропускний режим до Жовтневого районного відділу. Записують дані, дивляться документи при їх наявності та запрошують у кімнату для допитів. Тут заповнюють протокол, а сюди надходять дзвінки телефоном. Їх фіксують у спеціальному журналі та висилають групу оперативного реагування на місце події. А тепер розглянемо ситуацію, коли до чергової частини привезли затриманого. По-перше, нові поліцейські наголошують, тепер у їх розпорядженні добре і детально прописане законодавство. Нарешті всі процедури чітко регламентовані і зрозуміло, хто на що має право і в яких випадках. Особа-правопорушник в обов'язковому порядку заноситься до цього журналу з вказанням часу, коли вона попадає до Жовтневого районного відділу. Загальновідоме правило – знаходження у таких приміщеннях рахується 3 години. Особа, яка затримується, має ряд прав, про які їй необхідно знати, і це по-перше. Вона існує закон про безоплатну правову допомогу, це право користуватися захисником. Кімнати для утримання підозрюваних тут зачинені. Вони вже років 5 не відповідають європейським стандартам. Тому допити ведуть у кабінетах слідчих цим коридором до відповідальної особи. Тут проводяться всі слідчі дії, тобто, ну, по можливості, допустимо, починає там от, ну, допроси проводяться свідчень потерпівших, підозрюваних. Также какие-то, может быть, очные ставки, то есть, ну, как по, согласно Уголовному процессуальному кодексу. Тихого за 3 години не відпускають, направляють до ізолятору тимчасового утримання. Це вже інша будівля у іншому місті. А нам ще показують кімнату для збереження доказів. Тут все опламбовано та позначено маркуванням. А за проханнями присутніх ще й майстер-клас із затримання. На першу екскурсію записалося близько сотні бажаючих, тому їх розділили на групи. Екскурсії будуть проводитися далі по райоділам, ну, бувшим райоділам, часто просто відділення поліції, з января. Тобто ті люди, які записались, але не попали на эту экскурсию, они попадут в список январский. Мы планируем раз в неделю поколесить по всем отделениям полиции. Правоохоронці сприйняли ініціативу на ура і залюбки відповідають на питання та показують свою роботу. Запрошують у гості всіх бажаючих. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.